Олімпіада з культурології пройшла у стінах університету Острозької академії, а саме другий етап змагань, де кожен мав змогу показати свої творчі здібності в написанні есе, продемонструвавши свій талант. Університет приїхали учасники з усієї України, географія надзвичайно широка, захопили фактично кожен обласний центр, кожну область, і приїхали учасники, налаштовані на роботу. Також учасники Олімпіади мали скласти тести, які стали вирішальними в обранні переможця. Ці учасники пишуть тестування, вони вже не вперше в Острозькій академії, вони зацікавлені, горять ідеєю навчатись тут. Ну і їм, окрім того, що вони пишуть тестування, було організовано в університеті ціла, скажімо так, концертна програма. Крім самого відбору переможців, учасникам провели екскурсію по університету та музейному комплексі. Цього року переможцем став 9-класник з Дніпра, який набрав найбільше балів за весь час існування Олімпіади. Готувався я не дуже довго. Якщо есе, це я писав так відривками по 2 дні, десь протягом декількох місяців, то до тестів я готувався буквально в останню мить. Цей досвід допоможе учасникам і в майбутньому, адже вони зможуть подальшому свої вміння розвивати та стати професіоналами своєї справи. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.